Вірш, у якому всі слова починаються з букви В. Вже віхолам відпочивати, відгомоніли, віджили. Весна війнула, винувато вони водою відпливли. Весна весела, вродлива, в вербу верхотиків плила. Вона вклонилась вправо, вліво, всміхнулась, веснянки внесла. Весняно вулиці втоптала, відлигу вітерець внесе. Водою ми всі впорядкувала, водою виповнилось все. Вздовж вулиць вербочки вклонились, весну вітає верболіз. Вони в воді весняні вмились, великий ворон у воду вліз. Весна в віконці всіх вітає, веселим вогником вогнить. Веселку воду відсилає, взялася всіх вас веселить. Вона всміхається, вражає, відгомін всюди весняний. Вінок весняний виплітає, війну вітрець, вогкий, вогкий. Весна все вміє, все встигає, відмиє, вимостить, втрясе. У алю вогкою вкриває, вербу, ворону, воду, все. Вже вогник втомлено вгасає, весняний вечір відгорить. Веснянку відспіває, все вгомониться, втихне вмить. Весняний вечір, вечоріє,